Всім вітання. Під час проведення експериментів досить часто отримуємо досить такі цікаві результати. Зараз я хочу поділитися з ними з вами. Так, зараз показую напруга на акумуляторі. Трошки буде не зовсім легко міряти однією рукою, але поміряємо. Так. Це у нас так, 24,32. Так, оце у нас акумулятори і напруга на акумуляторах. От я один вмикаю, от видно, так, що це на цих акумуляторах зараз 24 вольти. Тепер, що в нас саме цікаво? Я включаю на ці акумулятори перетворювач. Струм в резонансній системі досить таки великий. ДЛР працює досить таки потужно. І тепер дивимося, яка в нас напруга на розеточці. Так, я поставив на розеточку. Так, 200, це 198 вольт. Так, і тепер перемикаю на частоту. Так, і дивимося. Частота 77 кГц. Тобто ми з цих двох акумуляторів з допомогою перетворювача і цих всіх цікавих таких катушок можемо отримати таку напругу і частоту. І тепер демонструю. От у нас двигун від пилосмока, який я вже включав в попередніх відео. Включаю в цю розеточку. Він починає набирати обороти. Так що виключу, щоб не працювало. В чому вся цікавинка? Вся цікавинка в тому, що зараз досить часто в зарядних пристроях почали використовувати високу частоту імпульсну. От якраз ми побачили, що з даної розетки йде висока частота в районі майже 80 кГц. І з даної частоти можна запускати двигуни. І двигуни працюють досить таки потужно. Це перспективна технологія. Її вже почали використовувати. І за такими пристроями, які працюють на високих частотах в імпульсному режимі, я вважаю, буде хороше майбутнє. Як працює двигун від пилосмока, я продемонстрував. Але зараз я покажу, що може працювати не тільки пилосмок. Зараз знову включаємо нашу систему. От. Так, дивимося, частота в розетці 77-78 кГц. Так. Включаємо в розеточку шнур. От я йду по ньому. Видно, що це у нас, так, всі бачать шнур, що це у нас болгарка. І я включаю її. Так що можна включити дрель, можна включити болгарку, все працює.